Рух на трасі Харків-Сімферополь поблизу села Кам'янське сповільнено. Тут близько 15-ї години сталася моторошна аварія. Маршрутка зіткнулася з КАМАЗом. Місце аварії правоохоронці огороджують стрічкою і опитують свідків трагедії. Часа три було. Тому що я в 12 виїхав з Кирилки, стільки я їду. Ну, 3 часа до Запорожжя. Тут немножко не доїхав до Запорожжя, був, 20 кілометрів, все. Водій легковика Сергій розповідає, їхав прямо за мікроавтобусом, аж раптом помітив, як синя вантажівка поступово почала виходити з правого ряду у лівий. Чоловік ледь встиг з'їхати на узбіччя. Ні, я бачив, що буде аварія, тому що воно ж йде прямо на нього. І хлопок, я одразу різко вправо, потім піднімається облако пилі від їхнього столкновення. Потім пиль розвіювається, от результат. Ну, може, він питався уходити, але КАМАЗ плавно йшов йому на нього, виходить. КАМАЗ винесло в кювет, а мікроавтобус від удару вилетів з дороги та перекинувся. 5 пасажирів маршрутки, серед яких 4 дітей, загинули на місці. Стояв дикий крик, як би матері почали піднімати своїх дітей. На місце аварії почали з'їжджатися рідні загиблих, які дізналися про трагедію. Посеред розкиданих тіл люди шукали своїх близьких. Подожди, де жена моя? Ребенок маленький. Ще одна дитина загинула вже у лікарні. Сам водій мікроавтобусу знаходиться у важкому стані. Окрім нього, госпіталізовано ще 11 осіб. З усієї маршрутки не постраждали лише 2 – це мати і донька. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. Не можна так осуждати, тому що тут такий проміжок дороги, що столкновення взагалі не повинно було відбутися. Тут патрулюють у нас на даний момент 6 автомобілів патрулей. Як відбувалося, то ли може щось упало, може щось підіймав, вильнув рун. Нельзя сейчас определить. Я думаю, эксперты дадут точную экспертизу. Відомо, що маршрутка везла людей у Запоріжжя із Кирилівки. Це був не рейсовий мікроавтобус, пояснюють правоохоронці. Зараз є така процедура, як люди заказують маршрутне таксі. У них є ліцензія на перевозку людей з одної точки в другу. Вони заплатили, уплатили гроші і їх везли в город Запорожжя. Зараз із водієм КАМАЗу проводяться слідчі дії. Найближчим часом для нього оберуть запобіжний захід. Про це повідомляють правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Поліція встановлює особи усіх загиблих та травмованих. Для рідних потерпілих працює гаряча лінія, за якою люди можуть дізнатися, чи є серед постраждалих їхні близькі. Інна Гогой, телеканал «Зет».